Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії Xiaomi, серія F4 Pro, на цоколь H13, з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все компактно упаковано. Тут у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Потужність ламп 45 Вт, як заявляє виробник. Корпус ламп практично повністю металевий, крім посадочного цоколю. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження. Активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Також на кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Живлення під'єднується 12 В з допомогою стандартного роз'єму. На дроті підключення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має лампа. Заявлена колірна температура 6000 Кельвін. Потужність ламп, нагадаю, 45 Вт. Кулер працює дуже тихо. Його практично не чути. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.